Це моя машина. На цій машині ми з чоловіком і з моєю мамою, і з моєю сім'єю виїжджали 6 березня з Ірпіня через Стоянку. І в Стоянці нас розстріляли російські окупанти на блокпосту. Ми не знали, що вони там. Вони почали в нас стріляти. В першу машину, яка їхала перед нами, вони кинули гранату. Там двоє людей теж померло. Потім вони почали стріляти з РПГ біля другої машини. А ось в моїй машині я сиділа на пасажирському сидінні. Заді мене сиділа моя мама. І коли я повернулася з пасажирського сидіння, я побачила, що моєї мами з шиї хлистає кров. Повністю фонтаном. Вона вже істікала кров'ю. Я їй давала, ще пробувала дати шарф, щоб якось їй допомогти, затулити рану, але вже нічого не допомогло. Вона буквально за декілька секунд стекла кров. Моя мама в мене на очах. Російські окупанти не дали мені до неї підійти, їй якось допомогти. Вони не дали нам забрати тіла. Також в машині, яка була перед нами, загинула мама мого чоловіка. Вона сиділа на пасажирському сидінні, в неї попала куля прямо в серце. Нам теж не дали до неї підійти, не дали побачити, що з нею. Ми навіть не знали 30 днів, чи вона жива. Бо моя мама, я то бачила, що вона померла в мене на очах. А от маму чоловіка ми нічого не знали. І ми 30 днів шукали їхні тіла, ми не могли ніде їх знайти. Ми просили волонтерів, щоб вони обшукали ті місця, де були ті російські окупанти. Вони там ще довго знаходилися. І потім уже аж через 30 днів нас розстріляли 6 березня, а 3 квітня я побачила в інтернеті відео з тілом моєї мами та моєї свекрухи. І це був журналіст Сергій Лоїк. Я побачила його відео, я йому написала, але потім уже через тиждень десь нам уже зателефонували з поліції, що знайшли тіло моєї свекрухи в морзі в Києві. І ми поїхали, моя мама була як неопізнана, і ми вже 11 квітня забрали ці тіла, їх поховали на батьківщині моєї мами в Житомирській області. Хоча мама мого чоловіка з Харківської області, але ми не змогли її туди завезти зараз, поховати, бо зараз там також стріляють. Це наша історія. А як вас звати? Людмила Куницька. Людмила? Куницька. А чоловік? Олексій. І теж Куницький, так? Оглобля. Оглобля? Дуже сумно. Я щас фотографую. Ні, ви так чуєте. Російські окупанти просто стікати кров'ю на землі прямо біля машини. Вони нам не дали його забрати, вони не дали ні тіла забрати, нікого. Вони тільки ті, хто могли ходити, то тих вони якби відпустили. Ми якби пішли звідти, вони нас все-таки відпустили, бо з нами ще були діти. А ті, хто були дуже тяжко поранені, то вони їх так і залишили стікати кров'ю прямо біля машини. І потім уже люди, які їхали після нас, уже їх просили, щоб забрати цих людей. І потім все-таки два хлопці врятували. Один хлопець – це нашої сестри хлопець, йому 20 років, оце ж зараз він в Німеччині на лікуванні. І ще також наш сусід Дмитро, теж у нього взагалі пуля пролетіла в голову насквозь, вилетіла. Одна пуля застряла, одна пуля в легкі попала і осколкові в живот. І він живий, слава Богу. Зараз він не може ні розмовляти, нічого, але проходить реабілітацію біля Львова. Ми зараз займаємося його лікуванням. Збираємо кошти і все. Бо також будемо його за кордон відправляти, щоб там доставали ще кулі, бо в нього ще куля в плечі. А ви під час окупації були тут, в Ірпіні? Ви не змогли виїхати? Да, ми були з 24 лютого по 6 березня, ми були в ЖК «Версальпарк». Там ховалися в підземному паркінгу, бо ми не змогли виїхати, бо нас було 8 чоловік, наша родина, і одна тільки така маленька машина. То ми не могли якби поміститися, 8 чоловік. А потім уже 6 березня, вже коли обстріляли повністю наш ЖК, коли вже відключили світло, газ, воду, то ми зібралися з сусідами, нас зібралося 12 всього машин, і ми 12 машин, тому родичі наші сиділи по різним машинам, і ми виїжджали. І перших 5 автомобілів попали під жорстокий обстріл, а інші, то їм вдалося повернутися назад.
наша помирівця, ми перший раз після 6 березня до нього повернулися, щоб побачити його. А ви потім далі в Ірпіні залишалися, чи змогли виїхати кудись? Ні, ми виїхали, ми ж, виходить, попали під цей обстріл, і потім ми поїхали до родичів в Житомирську область, до наших родичів. Ми були в родичів в Житомирській області і займалися пошуками тіла моєї мами, та ми не знали, чи жива мама мого чоловіка, але потім, коли 3 квітня ми побачили попередні відео, що і мама чоловіка також мертва, і куля попала в серце. Була сзаді рука, сколочена, все. І то зараз в Германії.